Мої вітання усім глядачам. Проект «Політика UA» продовжує парламентський ефір, і ми продовжуємо підбивати підсумки першого року роботи Верховної Ради дев'ятого скликання. З нами на зв'язку перебуває народний депутат України, представник 122-го округу, що у Львівській області, а також член депутатської групи «Довіра» Павло Баконець. Пане Павле, раді вас вітати. Вітаю вас. Отже, пане Павле, минув рік з того часу, коли ви обиралися до Верховної Ради дев'ятого скликання. Приблизно саме в ці дати встановлювалися результати, і певно, що ви планували йти до парламенту зі своїми планами, зі своїми очікуваннями. Наскільки за оцей рік вони справдилися? Ви знаєте, що очікування були, напевно, набагато вищими. Плани дуже амбітні. Плани ще залишаються, однак точно, беззаперечно можу сказати, що це абсолютно новий досвід, адже перейшовши з досвіду місцевого самоврядування і якоїсь одної маленької локалізації, ти отримаєш відповідальність вже від великого округу. І, власне, як і ви представляли 122-й округ, розуміємо, що точно за цей рік вже ту систему, коли ви будете представляти депутатів по округах, однозначно відправили в минуле. Адже вже не буде ані мажоритарних виборів до Верховної Ради, ані навіть мажоритарних виборів до органів місцевого самоврядування. Ви про це говорите із жалем? Я говорю про це, напевно, як щодо Верховної Ради чи до органу місцевого самоврядування, на мою особисту скромну думку, однозначно слід було залишати мажоритарну систему. Адже, аргументую, щодо обранців чи посланців від того чи іншого району, округу до Верховної Ради, то люди безпосередньо прекрасно розуміють, до кого їм потрібно звертатися в разі тієї чи іншої проблеми чи будь-якого запитання, яке вони не можуть вирішити з місцевими органами влади. І однозначно, що кожен мажоритарник, аби потім з лицем приходити до людей, намагається працювати з людьми. І, можливо, мені не завжди там виходило протягом цього першого року контактувати з людьми в усіх населених пунктах. Одначе, як розуміючи попередній свій досвід, однозначно я старався це робити. Думаю, і більшість народних депутатів, мажоритарників старалися. А як буде надалі? Тобто ми обиратимемо партії. А коли в людини з того чи іншого маленького містечка чи селища будуть якісь проблеми, то куди вона матиме звертатися? В офіс партії, які зазвичай є лише в обласних центрах. Та й то мало хто знає, де є, наприклад, в нас на Львівщині офіс тої чи іншої політичної сили. А їхати в комітети – це ще важче, там ще важче достукатися до когось. Тому я вважаю, що люди будуть мати менше можливості потім достукатися до тих посланців, яких вони посилають працювати у Верховну Раду. Тобто така неперсональна, неперсоніфікована комунікація, вона, на вашу думку, і призведе і до гіршої комунікації загалом, і до гірших результатів? Я вважаю, що все ж таки багато людей хочуть спілкуватися з народними обранцями, і їм буде важче це робити після того, як всі народні обранці зайдуть від політичних партій. Тоді не буде відповідальності, хто за яку місцевість відповідає. Це залишиться ще в перших там одну-дві каденції, буде депутати відповідати за ту місцевість, звідки він є родом. І люди будуть думати, якщо цей депутат там родом звідси, то це окей, наша місцевість. Але так може статися, що більшість депутатів пройдуть з обласних центрів або зі столиці. І районні центри залишаться, так би мовити, без своїх якихось там прив'язаних обранців. Це є найстрашніше. І так само в органах місцевого самоврядування. Зараз, як проходять від партій, наприклад, новостворені громади, вони створюються з сіл і на базі міст. Одне місто, 20-30 сіл по-різному. І коли більшість обранців прийдуть з міста, то багато мешканців того чи іншого села теж не будуть мати того свого, до кого вони мають стукати, кричати чи повідомляти йому про ті чи інші питання, проблеми.
Пане Павле, а в продовження теми, яку ви підняли, а якщо взяти до уваги реформу децентралізації, чи не буде людям на місцях байдуже, хто є їх депутатом у Верховній Раді, коли вони обиратимуть місцеву владу, у якої має бути більше повноважень? Наскільки оцей процес ви оцінюєте позитивно і оптимістично? Пройшовши цей шлях від депутата одного кількох будинків одної вулиці в містечку і до депутата Верховної Ради, я точно розумію, якщо та чи інша активна бабуся або дідусь, особливо які ще займали якісь посади, коли працювали до пенсії, вони однозначно достукаються до того депутата місцевої ради, однозначно достукається до голови і однозначно достукається до свого представника в парламенті. І це потрібно робити. Таких людей є багато активних. Напевно, і на них побудована здебільшого десь місцева політика, адже вони є найбільшими носіями інформації. І вони є, були, є і точно будуть. І зачасто люди мають конфлікти з місцевою владою. Вони думають, що вищі органи або державні органи влади вирішують ті питання, які має вирішити там місцеве самоврядування. Тому однозначно, що люди будуть шукати своїх представників. Пане Павле, в продовження обговорення результатів парламентської роботи спікер парламенту Дмитро Разумков під час своєї підсумкової прес-конференції заакцентував на тому, що близько півтори сотні законів чинним скликанням були ухвалені конституційною більшістю голосів. Про що це, на вашу думку, свідчить? І чи уявляєте ви, скільки відсотків саме вашого голосу у цих рішеннях? Ну, пригадаємо, будь ласка, вересень, жовтень, листопад минулого року, коли по-перше, була величезна монобільшість, по-друге, багато фракцій голосували разом з монобільшістю, адже десь, можливо, хтось надіявся на якісь там коаліції чи якісь групування. Я думаю, що перших два місяці точно дуже багато було. А в нас був турборежим, в якому і приймалося щоденно багато, навіть якщо не в цілому, то за основу дуже багато законопроєктів, і завжди було 300 і більше голосів, тому нічого дивного. Я теж думаю, що мій голос десь був там в цих 300 і більше голосів за. Я думаю, що протягом цього першого року, так сам собі підсумував, зелену кнопку я нажав мінімум тричі більше, аніж жовту. Червону, не знаю, можливо, разів 50 нажимав, це максимум. Тому розумію, що я, напевно, підтримував ту, власне, монобільшість і ідею змін на краще, коли прийшли молоді люди і хочуть багато-багато всього поміняти. Що з цього вийшло? Ми теж з депутатами нашої групи «Довіра», десь підсумовуючи, собі сиділи і говорили, які є здобутки, над чим треба працювати подальшому, аби задовільняти потреби наших виборців на округах, адже ми всі мажоритарники. І ось що зрозуміли. Оця ідея, аби сидіти, нажимати кожен за себе і за це тобі платять зарплату, була абсолютно неправильною. І коли її голосували в перші місяці нашої роботи в Верховній Раді, то і в монобільшості переважна більша частина людей, абсолютно нові, ще не досвідчені народні депутати, такі, як і я, так? І ми десь не дослухалися до тих, хто вже був там 2-3 скликання і проголосували цю норму, я її теж, на жаль, тепер я скажу, її підтримував. І виходить, що ти приїжджаєш на пленарний тиждень, і ти цілий тиждень повинен сидіти в кріслі своєму і нажимати кнопки. Бо потім громадські організації беруть результати твоїх голосувань за тиждень, за місяць, опубліковують їх на місцевих сайтах, і якщо ти там, не дай Бог, не набрав тих 70%, то люди вважають, що ти нічого не працював. Натомість для нас, народних депутатів-мажоритарників, є також дуже важливим, чи можливо навіть дуже-дуже важливим аспектом, це те, що потрібно вирішувати ті проблеми, які подають люди. Адже за тиждень роботи з виборцями ти зустрічаєшся з дуже багатьма людьми, в тебе назбирається дві папки заяв по різних абсолютно проблемах, а це різні міністерства, як мінімум, так, чи різні державні органи, і тобі потрібно домовитись про зустріч, піти, озвучити проблему того чи іншого підприємства, тої чи іншої людини,
аби якось їм допомогти. А натомість ти повинен в пленарний тиждень сидіти і голосувати за кожну поправку, бо потім скажуть, що ти не був на роботі. Це веде до того, що робота народного депутата не обмежується оцією роботизованою функцією, так, натискати на кнопки, а й багатьма іншими аспектами. Це однозначно. Можливо, це би тоді і не було цього напливу, цього спаму. То сидиш, ну, дві-три політичні сили між собою рівняються досвідом, і 200-300 людей сидить і нажимає тижнями кнопки. Там однозначно немає правих, ані тих, які хотіли, щоб ці закони були, ані тих, які не хотіли, щоб ці закони були. І коли ти, напевно, є в списку політичної сили, то тобі, напевно, нормально в пленарний тиждень сидіти і нажимати кнопки, і набирати відсотки для якихось рейтингів громадських організацій. Ну, коли ти мажоритарник, тобі потрібно йти з реальними проблемами людей, озвучувати їх десь і старатися якось людям допомогти. А це практично неможливо, коли ми маємо сидіти і нажимати кнопки. Пане Павле, свої власні підсумки року ви вже робили. Що за цей рік вдалося зробити, що не вдалося? І взагалі, наскільки задоволені результатами цієї роботи? Ну, я абсолютно не задоволений своєю роботою. Вважаю, що міг би працювати краще. Але так вже вдалося нам, що останній тиждень був тижнем місцевого самоврядування, і окрім законодавства про вибори, і ми багато приймали законодавство для того, аби завершити цей процес децентралізації, про яку так всі багато років говорили. І в цьому процесі було проголосовано постанову про ліквідацію створення укрупнених районів. Ми утворили гарний прикордонний район, а я представляю прикордоння. То внутрішньо я абсолютно задоволений, піднесений, вже цілий тиждень ходжу. Це, напевно, така моя перша велика перемога. І якось так приємно. Скажіть, а загалом от процес ініціювання законопроекту і його просування через парламент, от вам, як мажоритарному народному депутату, як члену депутатської групи, наскільки взагалі це складний процес? Це, власне, надзвичайно складний процес. І особливо, можливо, через те, що так вправді склалось, що утворилась велика монобільшість, і 250 людей, чи скільки їх є, також мають свої, напевно, ініціативи, ідеї. І зачасто десь керівництво парламенту їхні законопроекти швидше виносить на розгляд в залу Верховної Ради, аніж, можливо, інших народних депутатів. Ми, наприклад, мажоритарники створили цю нашу групу депутатів «Довіра». І ми, власне, завдяки, напевно, нашому такому зібранню, нашій згуртованості, зачасто відстоюємо ті чи інші питання перед керівництвом Верховної Ради. От наче сам приймав участь не один раз в погоджувальних радах, і багато наших законопроєктів ще й досі не потрапили в порядок денний. Наприклад, мій законопроект про те, аби люди не перебували 24 години за кордоном для того, аби ввести товар, дозволений в Україну без розмитнення, чи багато інших на підтримку фізичних осіб, підприємців, на підтримку дрібного агробізнесу і інші речі. Вони абсолютно десь, керівництво не дослуховується і ще не вносить на розгляд порядок денний. Тобто, я вважаю, що десь, напевно, в нашій групі потрібно більш бути жорстокішими, не жорстокішими, а твердішими в наших позиціях, в наших розмовах, адже зачасто ми підтримуємо ті чи інші ініціативи монобільшості. Тому і десь потрібно, аби керівництво Верховної Ради дослухалося до тих депутатів, які сидять на задніх лавах, так би мовити, до опозиції, до всіх фракцій, і брали хоча б по частині їхніх ініціатив законодавчих і вносили на розгляд усім депутатам під купол Верховної Ради. Скажіть, а той порядок денний, який пропонується більшістю, наскільки, ну, ми розуміємо, що кожен намагається йти за своїм баченням, за своїм алгоритмом, за виконанням своїх передвиборчих обіцянок. Наскільки сьогоднішній оцей порядок денний, він відповідає тим потребам, які є сьогодні в суспільстві? Ну, тут важко судити, розумієте. Іноді на погоджувальній раді керівництво Верховної Ради говорить про те, що вони пропорційно до
кількості представників у парламенті подають законопроекти. Однак я чую вічно від колег з інших фракцій і від нашої групи про те, що ми завжди жаліємося, що наших законопроєктів ставлять порядок денний мало. Та й з іншої сторони, як можна розглянути багато законопроєктів, коли ми прекрасний законопроєкт в останній чи не останній пленарний тиждень роботи нашої останньої сесії третьої розглядали понад тиждень від червня і в червні, і в липні. А це величезний законопроект, який покращить життя однозначно вже з осені усім мешканцям нашої країни. Відкриття офіційного грального бізнесу. Здається, всі стануть багатими і щасливими. Це такий сарказм, так, з вашого боку? Однозначно, бо в кожного є свої цінності, і розглядати такий законопроект, коли в країні панує криза коронавірусу, криза від того карантинних обмежень, люди багато не мають грошей. Дуже часто тепер люди звертаються, прошу підказати за роботу на тому чи іншому підприємстві, адже за кордон, по-перше, важко виїхати. Якщо ти їдеш за кордон не на сільськогосподарські роботи, тобі там потрібно перебувати ці 2 тижні карантину, а це 2 тижні заробітку для наших мешканців. Тому більшість людей, можливо, шукає хоч менший, але якийсь заробіток тут, в нашій країні. І я розумію, що людей запаси грошей точно закінчуються, і це велика проблема. Скажіть, в такий час точно не потрібно відкривати гральний бізнес. Скажіть, як ви сприймаєте коливання суспільної довіри, в тому числі до Верховної Ради України, і чи вважаєте цю оцінку об'єктивною оцінкою от саме ефективності парламентської роботи в очах саме пересічного виборця? Дивіться, думка наших з вами співмешканців складається через те, що їм нав'язують засоби масової інформації. Засоби масової інформації кожен, напевно, має якусь свою ідеологію, політику. І зачасту нічого доброго про роботу ані виконавчої, ані законодавчої гілки влади вони не говорять. Тому і для того і виборець, слухач чи аудиторія, глядач краще це сприймає однозначно, коли є критика. Навіть на будь-якому місцевому сайті, так само і на загальноукраїнських телеканалах. І тому, напевно, пересічний громадянин, на мою думку, зачасто не знає саме функцій роботи парламенту. І іноді дещо перекривлюється сама істина, яка є в парламенті, так, як вигідно тій чи іншій політичній силі. І тому десь доходить інформація до виборця не завжди правдива. І тому думка виборців є такою, що вони абсолютно не довіряють роботі парламенту вже знову і знову вже яке скликання підряд. Хоча, як на мене, в парламенті сидить багато молодих, досвідчених, готових працювати, сповнених енергією людей, які абсолютно не мають на меті переслідування якихось власних інтересів, а хотіли би, напевно, щось змінити в міру своєї там молодості і в міру ще не розчарованості житті. Пане Павле, ну і на завершення, оцей потенціал, оця готовність змінювати країну, наскільки, от за вашими відчуттями після першого року роботи, вона здатна бути реалізованою у подальшій парламентській роботі? З яким настроєм ви дивитеся на продовження цієї роботи? Ну, я маю велику надію на те, що мій колега, народні депутати, протягом цих спекотних літніх місяців, напевно, не будуть продовжувати практику депутатів попередніх скликань, та й нам не дозволяє це пандемія коронавірусу. Тому багато хто дочитає, довчить, десь ще раз перегляне, можливо, регламент роботи Верховної Ради. Це важливо. Я говорю про себе особисто насамперед, не знаю, можливо, всі інші його знають досконало абсолютно. Я думаю, що багато народних обранців десь переосмислить, сяде, начеркає щось на своїх записниках, блокнотах. Що зробили? В чому були помилки? Я так роблю зачасто. Бачу, що є багато помилок.
можливо, потрібно десь виправитися, потрібно стати комусь твердішим в своїй думці. І парламент запрацює з більш інтенсивніше, можливо, не так швидко розглядати законопроекти, але розглядати ті, які насамперед потрібні суспільству, і якісно розглядати, читати, давати якусь свою аналітику, питатися також думку і громадських організацій в тій чи іншій сфері, врешті-решт виборців наших. Адже... Ми вам дякуємо за таку відверту розмову, чесно кажучи, і бажаємо вам також з новими силами вже повернутися до парламентської роботи вже в новому політичному сезоні. Дякуємо вам. Дякую вам. Павло Бакунець, народний депутат України, представник депутатської групи «Довіра» і представник Львівської області у Верховній Раді України 9-го скликання, був гостем нашого включення. Я дякую за те, що ви були з нами. До наступної зустрічі в ефірі.